Переполох на території Луцького пологового, де розташований тимчасовий ковідний шпиталь. Сюди із завиванням сирен примчали кілька екіпажів рятувальників. Помітивши густий білий дим навколо кількатонної кисневої ємності, мешканці навколишніх будинків сповістили пожежних про загоряння кисню. Однак рятувальники прибули на займання, якого не було. У медзакладі пояснили, у ємність якраз закачували кисень. І той через різницю температур просто інтенсивно випаровувався. Цей кисень, який заправляється, він в рідкому стані, під мінус температури 180. Безумовно, коли його заправляють, безумовно, якісь, мабуть, йдуть випаровування, бо це мінус 180, то тут зараз 20 градусів, то, безумовно, цей пар має вигляд білого. Да? І коли скидають тиск з бочки, щоб заправити, от, є відповідний свист. Приїхали працівники пожежної безпеки, провірили, подивилися місце загоряння, як такого, бо думали, що загоряння чи ще, от, нічого не знайшли.